Неповнолітні повинні користуватись самокатами тільки під наглядом батьків, а компаніям-прокатчикам тимчасово заборонили розміщувати самокати у хаотичному порядку до розробки чиновниками спеціального зонінгу, де будуть позначені місця для таких стоянок. Таке резюме екстреного засідання мерії, яке вимушено провели на тлі зростання кількості травм та аварій за участі електросамокатів. Крім того, ще 24 травня у міському департаменті муніципальної безпеки зауважили, що цей транспорт неможливо регулювати чинним законодавством. Тому на комісії також вирішили звернутися до Верховної Ради, аби там врегулювали порядок використання електросамокатів та внесли їх як вид транспорту до чинних правил дорожнього руху. Нагадаю, що 11 травня на трасі здоров'я 21-річний хлопець унаслідок зіткнення проломив череп. Після цього протягом кількох тижнів серйозних травм зазнали близько 5 людей. Цікаво, що муніципальна варта разом із патрульною поліцією вже почали зупиняти електросамокати на трасі здоров'я та попереджати про швидкісний режим.